Дитячі очі такі ніжні. Вони мають бачити лише найкрасивіше на світі. Та як же просто яскраві моменти дитячого життя можуть стати сірими та нечіткими, коли прекрасні оченята починають хворіти. Від самого народження піклування про зір дитини має стати для батьків особливо важливим, адже в сучасному світі з його надшвидкими темпами розвитку діти вже на перших роках життя набувають значних проблем зі здоров'ям. Главное, о чем родители, бабушки, дедушки должны помнить, что любая нагрузка должна соответствовать возрасту. До 3 лет детям не рекомендуется не то, что компьютерные игры, до 3 лет не рекомендуется даже просмотр телевизионных программ. Только в 3 года разрешается ребенку посмотреть, допустим, посмотреть минут 15 телевизор. Любые компьютерные игры желательно отложить вообще лет до 10. Если разговор касается каких-то образовательных программ, ну, допустимо, где-то с 6 лет компьютерная нагрузка, ну, это минут 10-15 в день, не больше. Особливо сильно зір може псуватись у шкільні роки. В цей період школяру доводиться багато читати та писати. Сидячи за столом, дитина повинна завжди пам'ятати про рівну спину. Це важливо не тільки для опорно-рухового апарату, але й для зору. Якщо розміри столу та висота стільця підходять для зросту дитини, то відстань між очима та партою має становити не менше 30 сантиметрів. Навчаючись вдома, дітлахи частенько люблять почитати, лежачи на дивані, що категорично забороняється. В такому положенні відстань між очима та книгою постійно змінюється. Слабке світло, яке змушує дитину напружувати зір, категорично забороняється для читання. Світла має бути достатньо, і жодних зайвих тіней на книзі бути не повинно. Щойно з пелюшок і вже до комп'ютера. Так само і шкільне життя не обходиться без цього винаходу. Зробити уроки чи провести дозвілля за монітором – звичне життя сучасних дітей. Поясніть дитині, що комп'ютери небезпечні для зору. І вона, як вже достатньо доросла людина, має так само відповідати за своє здоров'я. Працюючи за комп'ютером, хоча б притримуватись простих правил. Відстань між очима та монітором має становити не менше 50 сантиметрів, а відволікатись від екрану потрібно як можна частіше. Сидя за экраном монитора, сидя за планшетом, ребенок проводит неподвижно полчаса, час, два, три. Понятно, что родители все довольно спокойны, дитё занято делом, ребенок вроде бы развивается интеллектуально, но он не двигается, глаз не двигается. И глаз устает не столько от экрана, сколько от неподвижности. Любые мышцы должны двигаться, должны работать. А зараз кличте своїх дітлахів до екрану. Нехай запам'ятовують прості та дієві вправи для очей на кожен день. Отже, готові? Тоді починаємо. Швидко покліпай очима протягом хвилини. Потім закрий очі та легенько помасажуй повіки вказівним пальцем. Наступна вправа. Постав перед собою вказівний палець на відстані 30 см від очей. Подивись на нього, а потім переведи погляд на предмет, який стоїть в будь-якому іншому місці, але на рівні твого пальця. І так кілька разів. Витягни руку перед собою і дивись на вказівний палець 5 секунд. Наближай палець повільно до очей, аж доти, поки в очах не почне двоїтись. І назад. А тепер ще простіше. Води поглядом перед собою вправо, вліво, зверху, вниз, тепер по діагоналі і наостанок малюй очима уявний знак нескінченності. І так повторюй по 10 разів. Але пообіцяй, що виконуватимеш такі вправи періодично, в перервах між роботою за комп'ютером або читанням. Не менш важливим для збереження зору є харчування. В організм дитини має потрапляти достатньо вітамінів. Так, для зору корисні персики, апельсини, помідори, зелень, морква, солодкий перець, сир. Продовжувати цей ланцюжок можна іще довго. Корисним для зору є навіть зелений чай та чорний шоколад. Але шоколад з великим вмістом какао. І ще один важливий фактор. Свіже повітря та активні ігри захищають зір.
Прогулянки на вулиці дозволяють відволіктись дитині від комп'ютерів, планшетів, телефонів, зошитів, всього, що напружує очі. Сонячне світло і достатнє насичення організму киснем дозволяють очному яблуку добре розвиватись. До того ж, активне життя покращує загальний стан здоров'я дитини. Пережіть плаття знову, а очі – змолоду!